Доброго ранку, 8 година, на каналі Поділля Центр, час новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Безкоштовний та анонімний еспрес-тест на ВІЛ-СНІД сьогодні зможуть пройти пацієнти Хмельницької міської лікарні. Про це повідомив начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. За його словами, тестування відбуватиметься у кабінеті старшої медичної сестри у відділенні невідкладної медичної допомоги в другому корпусі. Зробити тест можна буде з 10 до 16 години. Нагадаю, з 29 листопада у Хмельницькому відбуваються освітні та медичні заходи, присвячені Всесвітньому дню боротьби зі СНІДом. Це експрес-тести. Чекати результатів потрібно там 10-15 хвилин. Коли тест буде позитивний, це ще не значить, що людина вже хвора або заражена вірусом імунодефіциту людини. Тести, експрес-тести, вони теж дають похибку, але коли позитивний результат, тоді людина має все-таки звернутися і провести вже більш ґрунтовне обстеження. Хмельницький муніципальний естрадно-духовий оркестр підготував нову концертну програму до новорічно-різдвяних свят. Про це повідомив його художній керівник Тарас Безнюк. За його словами, такий концерт колектив влаштовує щороку. Тарас Безнюк додає, цього року підготували нові твори. Концерт відбудеться 12 грудня о 18 годині в Хмельницькому міському будинку культури. Вхід вільний. Є такі твори, які традиційно ми їх також виконуємо з року в рік. Це такі як попурі на новорічні теми і гурту Аби, і в лісу раділа сьолочка, як то кажуть, і новорічні твори. І програма така цікава, вона включає твори і наших українських композиторів, і такі як Френка Сінатра, в цьому році зробили наголос більше творів Френка Сінатри, Елли Фіцджеральд. І наших українських композиторів. Чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Катерина Юхімук повідомляє, за ніч народилося 7 дітей, 5 дівчаток і 2 хлопчики. Найбільша вага немовляти 3 кілограми 800 грамів, найменша 2 кілограми 950 грамів. За минулу ніч, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на автодорогах Н-03 Житомир-Чернівці та М-12 Стрий-Знам'янка патрульні нетверезих водіїв не виявили, не було й дорожньо-транспортних пригод. В обласному центрі патруль виявив водія з ознаками алкогольного сп'яніння, минулося без дорожньо-транспортних пригод. В Хмельницькому за ніч на службу 102 надійшло 48 викликів. Скарги, за словами прес-секретаря патрульної поліції, стосувалися порушення тиші в нічний час, розпиття спиртного в недозволених місцях та сімейні сварки. За ніч патрульні зафіксували 41 випадок порушень правил дорожнього руху. Водії порушували правила проїзду перехрест, перетинали їх на червоний сигнал світлофора, не виконували вимоги дорожніх знаків, розмовляли по телефону за кермом, не пристібали ремені безпеки та не вимикали показники повороту при зміні руху. Завершилося перше коло дитячо-юнацької футбольної ліги Хмельницької області. Про це розповідає заступник голови Хмельницької обласної федерації футболу Микола Кузніцов. За його словами, це змагання серед двох вікових груп – юнаків 2003 і 2004 років народження та 2005-2006 років народження. На лідируючих позиціях ті команди, які загалом приймають участь вже не один рік. Ось це дитячо-юнацький футбольний клуб «Поділля», дитячо-юнацька спортивна школа номер 1, місто Хмельницьке і Нетішин. Також добре почали ці змагання команди ДЮСШ номер 2 міста Кам'янець-Подільського і команда «Патріот». Це військовий ліцей, які в минулому році тільки взяли участь в наших змаганнях, а вже виступали в фінальній частині. Микола Кузніцов каже, друге коло змагань розпочнеться в квітні 2019 року, де по 3 кращі команди з кожної підгрупи зіграють у фіналі у червні місяці. Наш випуск завершено. Ефір на каналі «Поділля Центр» продовжить ранкове шоу, а ми з вами зустрінемося за півгодини.